ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У 8 точках траси М14 патрульні поліцейські Миколаївської області відсьогодні використовуватимуть 3 прилади фото-відеофіксації TrueCam. Сьогодні миколаївці відзначили 20-ту річницю з дня загибелі українського політика В'ячеслава Чорновола. Сьогодні в рамках благодійного проєкту «День мами для особливої мами» відбулася фотосесія жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Патрульні поліцейські відсьогодні використовують 3 прилади фото-відеофіксації порушень дорожнього руху TrueCam. Вони розміщені на одній з автодоріг Миколаївської області. Відсьогодні управлінням патрульної поліції Миколаївської області контролюється швидкість на ділянці автодороги М14, це Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, від поселку Коблєво до міста Миколаєва на цій ділянці. В місцях, де буде фіксуватися швидкість, встановлені інформаційні знаки 5.70. Це фотофіксація порушень правил дорожнього руху, фотовідеофіксація правил дорожнього руху. Водії більш контролюють свій швидкісний режим, більше звертають увагу на знаки, де вони встановлені. Але, на жаль, не всі водії є сумлінними, і порушень швидкісного режиму також достатньо. 25 березня – останній день, коли можна було перевірити список на дільничній виборчій комісії, знайти себе у ньому, виправити можливі помилки в прізвищі чи імені, а також змінити місце голосування. Але як діяти, коли приходить запрошення на вибори до людини, яка померла, дізнавались кореспонденти Суспільного. Про те, що на вибори запросили чоловіка, якого вже немає серед живих, сповістив його син в соціальній мережі Facebook під ніком Ігор Пітєров. Принесли запрошення на вибори на мого батька, який помер у 2006 році, а на мою жінку не дали. Моє звернення у дільничну комісію переадресували в приміщення колишнього комітету комсомолу, що навпроти зоопарку. Така ж сама історія не тільки в моїй родині. Це підготовка фальсифікації чи просто недбалість. Ми намагалися зв'язатись з автором посту. На зв'язок чоловік не вийшов. Ситуацію телефоном прокоментували у відділі ведення Державного реєстру виборців адміністрації Інгульського району. Ті люди, котрі прописані, вмерли, а їх родичі їх просто поховали, не пішли в ЖЕК і їх не виписали, ті люди будуть ще рахуватись дуже-дуже довго, до тих пір, поки не пред'являть їхнє свідоцтво про смерть. У нас в реєстрі ми можемо тільки або рішенням суду, або ж свідоцтвом про смерть викреслити зі списку людину. Інакше він буде ще років 15 числитись в списку. Просто родичі не схотіли клопотів. Ця людина так і буде до тих пір, поки нам не принесуть свідоцтво про смерть. На Баштанщині померла 8 років тому людина, увійшла до складу Державної виборчої комісії, що розташована у селі Лобріївка. Про це розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Окружна виборча комісія, голова виборчої комісії номер 130 підтвердив цей факт, але зазначив, що після формування складу дільничної виборчої комісії 13 числа його, цю людину, виключили. Але питання залишається в іншому, що тут може бути ознаки кримінального порушення щодо підробки виборчої документації. Якщо звернутися до виборчого законодавства, то ми можемо побачити, що для подання до окружної виборчої комісії щодо формування складу потрібно подати, як мінімум, там, заяву, подати подання, ксерокопію паспорту. І це означає, що хтось заяву, ну, по-перше, дістали ксерокопію паспорту цієї людини, і, по-друге, написали заяву. Померлий чоловік був поданий від кандидата на пост президента Юрія Кармазіна. Тому ми звернулися з приводу ознак 158 статті Кримінального кодексу щодо підробки виборчої документації. Про те, що така проблема під час виборів в Україні не нова, розповідає координатор програм комітету виборців України в Миколаївській області Олександр Ухмановський. Каже, зміни можна було внести до 25 березня. Зараз, після 25 березня, тобто після сьогодні, можливі зміни тільки через адміністративний суд, тобто виборець повинен написати позивну заяву у суд,
та там дуже оперативно будуть розглянути це питання та винесено рішення суду. І на підставі рішення суду вносяться зміни до уточненого так званого списку виборців. І це можливо зробити до 30 березня, тобто до суботи, тобто напередодні виборів. У день голосування ніяких змін не можна вносити в список виборців. Ніхто не зможе проголосувати, ніхто не зможе бути виключеним зі цього списку. Катерина Балієва, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Покладання квітів та виконання гімну наживо. Сьогодні миколаївці відзначили 20-ті роковини з дня загибелі політика та громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Інна Береза кожного року вшановує пам'ять В'ячеслава Чорновола. Розповідає, на власні очі бачила, де саме сталася аварія. Там для того, щоб була аварія, треба було її влаштувати. І дуже жаль. І от мій прихід сюди, я думала, масово буде тут людей, теж пов'язаний з тим, я кожен рік це роблю, що хочеться, аби судова влада, аби просто влада довела до кінця справу з Чорноволом. Її то закривають, то відкривають, а злодії не покарані. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. В'ячеслав Чорновіл – це був державник, і Україна у нього була понад усе. І, власне, це сьогодні написано на нашому постаменті. І він завжди казав, не питай, що ти зробив, що зробила для тебе Україна, скажи, що ти зробив для України. Ми закликали всіх миколаївців прийти вшанувати В'ячеслава Чорновола покладанням квітів. Ми теж, хто мав можливість, сьогодні підійшов. Було запрошення і до міської, і до обласної влади. Я думаю, що хто не зміг на цю годину, пізніше зможе підійти. Загалом у заході взяли участь 17 миколаївців. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Детальніше про цю подію та життєвий шлях політичного діяча дивіться у сюжеті наших колег з UA1. 1999-го на його похорон прийшли десятки тисяч людей. Утім, попрощатися особисто могли не всі. Черга до труни, яка стояла у київському будинку вчителя, розтягнулася до Хрещатика, до Володимирського собору, домовину несли на руках. Жалобна процесія розтяглася на 1,5 кілометра. Так останню шану віддавали В'ячеславу Чорноволу. Він народився 1937-го на Черкащині, вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет. 1955-го потім перевівся на факультет журналістики, університет закінчив з відзнакою, потім працював на львівській студії телебачення. Згодом переїхав назад до Києва разом з Василем Стусом та іншими представниками української інтелігенції. Він започаткував рух шістдесятників, що протистояли тоталітарному режиму, виступали за відродження української мови та культури і державного суверенітету. 3 місяці примусових робіт за відмову свідчити у суді над братами Горинями, потім 3 роки ув'язнення в таборах суворого режиму за книгу про арештованих 1965-го шістдесятників. Після звільнення Чорновіл починає видавати журнал «Український вісник», де знову ж говорить про національний опір. У 72-му його знову затримують і засуджують до 6 років таборів та 3 заслання. Потім акції протесту та голодування, боротьба за статус політв'язня, а 1980-го – новий арешт за сфабрикованою справою, 120 днів голодування. За 3 роки звільнення без права в'їзду в Україну. Сумарно пробув у неволі 17 років.
Він повернувся у Львів 1985-го. За кілька років поновив випуск українського вісника, став співорганізатором створення Української гельсінської спілки. Вона стала першою опозиційною до радянської влади структурою. Однак сам Чорновіл був там лише співголовою. Керівником став Лев Колух'яненко. У 1989-му Чорновіл став членом Народного руху України та його Великої Ради, у 90-му – народним депутатом Верховної Ради. У липні його Демократична Народна Рада, опозиційна до комуністів у парламенті, домагається декларації про державний суверенітет, а 91-го і акту незалежності України. У 91-му він посів друге місце на виборах президента України. Перемогу тоді здобув Леонід Кравчук, а за Чорновола свої голоси віддали 23% виборців. Такі офіційні дані. З квітня 92-го він працює в українському парламенті, очолює фракцію Народного руху України, член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. 25 березня 1999-го Чорновіл загинув в катастрофі на Бориспільській трасі. Автомобіль, в якому він був, врізався у КАМАЗ з причепом. Нардеп та водій загинули на місці. Прес-секретар Чорновола потрапив до лікарні. Аварію визнали нещасним випадком. Один з трьох пасажирів КАМАЗу згодом помер від серцевого нападу. Водія амністували без покарання. Соратники Чорновола та його син Тарас називають це політичним вбивством перед президентськими виборами. Справу відкривали заново та закривали кілька разів. У 2014-му Генеральна прокуратура відновила розслідування. Олена Близнякова, новини на Першому. На вулиці Соборній сьогодні проводили обстеження на флюорографі. Акцію приурочили до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. В черзі до пересувного флюорографу миколаєвець Юрій Зозуля. Говорить, для людини, яка постійно поспішає, це гарний спосіб перевірити стан здоров'я. Почитав, узнав про цю болезнь. Почитав, дізнався про це захворювання. Вважаю, що воно одне з небезпечних. Це не грип, хоча й грип це. Намагаюсь перевірятися, стежу за здоров'ям, аби все нормально було. Перевірити на ВІЧ, на туберкульоз, на всі ці хвороби, які зараз прогресують. Тут присутній флюорограф, безкоштовне флюорографічне обстеження населення міста і гостей міста. Роздаються матеріали, такі інформативні матеріали про діагноз туберкульозу, що це таке, які симптоми туберкульозу. Проводиться скринінгове анкетування населення. Ірина Парахонько – президент громадської організації, яка супроводжує людей, хворих на туберкульоз. Ми проводимо скринінгове анкетування, яке направлено на виявлення, скажімо, ознак туберкульозу, аби не було масового флюорографічного обстеження, коли воно не потрібно. У скринінговій анкеті кілька питань. Позитивні відповіді 3 чи 4 дають підстави зробити людині флюорограму. На Миколаївщині щороку зменшується кількість захворювань на туберкульоз, говорить виконуючий обов'язки головного лікаря обласного протитуберкульозного диспансеру Ігор Поляков. Все рівно проблема залишається, тому що росте частка мультирезистентного туберкульозу, який стійкий до протитуберкульозних препаратів. Містяни, які пройшли обстеження на пересувному флюорографі, отримають результати у міському протитуберкульозному диспансері. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 25 березня, останній день відправлення реєстраційних документів для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Дату подання визначають за відтиском штемпеля на поштовому конверті. Листи, надіслані після 25 березня, опрацьовуватися не будуть. За офіційними даними Центру незалежного оцінювання, у період з 5 лютого до 25 березня 2019 року регіональні центри якості освіти виготовили 344 622 сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, що становить 99,35% від кількості отриманих комплектів реєстраційних документів. Станом на ранок 25 березня у Миколаївській області зареєструвалось 4974 випускники, 1528 учнів закладів професійної освіти, 2262 студенти вищих навчальних закладів і 721 випускник минулих років. Сьогодні в рамках благодійного проєкту «День мами для особливої мами» відбувся перший етап проєкту – фотосесія жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Для того, щоб просто чоловіки, ті ж родичі, навіть просто оточуючи, по-іншому дивилися на них. Це не просто йде мама з особливою дитиною, яка втомлена, виспана, змучена. Це повинна бути впевнена в собі жінка, це повинна бути королева, тому що насправді вони чудові, ці жінки. І у кожної є свій внутрішній вогник, своє «я», де ми намагаємося зараз це реалізувати.
Участь у проєкті беруть 15 жінок, що виховують дітей з інвалідністю. Вік учасниць – від 24 до 55 років. Обирали жінок методом випадковості. Кожному присвоювався номер і з допомогою програми. Кожному надавався номер і за допомогою програми, яка рандомно обирала цих жінок. Тобто вводилася певну кількість осіб-учасників і вказувала, скільки потрібно, і потім випадали цифри. Ось утворилась така команда. Катерина Тимощук, учасниця проєкту, виховує 9-річного Микиту. Хлопчик має інвалідність. Всі 9 років я змушена працювати саме на свою дитину, саме займатися безпосередньо ним і робити щось таке, щоб він став повноправним членом нашого суспільства, щоб він зміг повноцінно розвиватися, повноцінно бути людиною в нашому суспільстві. На фотосесії жінка в образі королеви Марго із роману Олександра Дюма. Я дуже давно не мала такої можливості почувати себе жінкою, почувати себе людиною, бо всю мою увагу, весь мій час я приділяю саме дитині. Я зорієнтована на нього, і я до такого ступеня вже в цьому, що ось це все, це для мене дуже великий подарунок. До проєкту долучилося 6 фотографів. Інну Цегельну сьогодні фотографує Кирило Ахтимович. Такі речі потрібно робити якнайбільше і для таких сімей, і для інших сімей взагалі робити щось на кшталт таких проєктів безкоштовно, соціально орієнтовано, якось допомагати людям покращити їх життя. Це круто. Інна Цегельна виховує 3-річного Тимофія. У хлопчика ДЦП. Для фотосесії обрала образ принцеси. Тому що весь час лікарня, будинок, реабілітація, уколи, ліки. Ось сьогодні просто такий прекрасний день, коли ти маєш можливість нафарбуватися, зробити гарну зачіску, одягнути гарну сукню і зробити чудову фотосесію в таких ось квітучих локаціях. На 70% проєкт фінансується за гроші фонду «Доброта та довіра». З орендою фотостудії допомогли двоє миколаївських підприємців. Персонал, що готує жінок, беруть участь в проєкті на благодійних засадах. Команда перукарів і візажистів, які погодилися, відгукнулися з нами працювати. Також прокат суконь, які нам надали можливість найкращих суконь для наших мам. Вони погодилися з нами працювати на благодійній основі. Команда фотографів відгукнулася відразу. Працюють на благодійних умовах. Друга фотосесія в студії відбудеться 28 березня. В квітні планується ще одна фотосесія на природі. Другий етап проєкту – це танець за участі всіх 15 учасниць, який буде представлено 12 травня на концерті до Дня матері, що організовує фонд «Доброта та довіра». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Дивіться завтра наш ранковий блок новин, який розпочнеться о 7:30. Я ж з вами прощаюся. На все добре. До зустрічі.